Combat Application Tourniquet, народ, який називають CAT-7. Я розповім, з чого він складається, і основні моменти, як його накладати на травмовану людину. Де він штатно, ось так. Що ми розгортаємо, він вже йде в петлі, для того, щоб можна було надавати саме допомогу собі на руку. Він складається з сторонньої такої стрічки, пряжки з одною прорізю. В нього є вороток, є два фіксатори для воротку, є фіксатор для воротка. Якщо в нас є час, або ми знаходимося в зоні тактичної допомоги і можемо точно ідентифікувати місце поранення, ми накладаємо турнікет 8-10 см від місця поранення. Це приблизно наша ладонь. Ми беремо платформу, просуваємо її під колінним суглобом, підіймаємо максимально високо по нозі. Перший фіксуючий тур нашого турнікету повинен бути максимально щільним, так, щоб три пальці не пролазили в нас під платформою. Потім ми починаємо закручувати наш вороток до тих пір, поки кровотеча не зупиниться. Фіксуємо їх в спеціальні ріжки, які тут знаходяться, перевіряємо, чи зупинилася кровотеча, чи не підтікає. Протягаємо стрічку до кінця, фіксуємо сірою або білою стрічкою зверху і наносимо реальний час накладання турнікету. Ми повинні пам'ятати, що турнікет накладається на 2 години. Якщо турнікет накладений більше 2 годин, послабляти його чи знімати має право тільки бойовий медик або лікар. Так накладається Combat Application турнікет на верхню кінцівку. Розгортаємо турнікет, вдягаємо на нашого постраждалого, максимально високо по руці, максимально щільно його затягуємо до тих пір, поки в нас не буде пролазити 3 пальці. Перевіряємо, загортаємо вороток, допоки не зупиниться кровотеча. Перевірили зупинку кровотечі, взяли залишки стрічки, встромили її у фіксатори для воротка, обернули вороток і ще раз у фіксатори для воротка. Тільки після цього фіксуємо сірою або білою стрічкою і наносимо час нанесення турнікету.